він народився вже у 36-му, після Голодомору. Своїх братів він не бачив. Але з розповідей батька та матері знав про них. Тобто маленькі діти, одному було 5 років, другому 2 роки. Загинули, вони змогли вижити під час Голодомору. Далі геноцид під час Великої Вітчизняної війни. Під час німецької навали у душогубці газовій камері загинули батько, бабуся та дідусь моєї мами, євреї, яких задушили просто тому, що вони належали до іншої нації. Всі ці спогади у нашій сім'ї передаються і як і по українській лінії, так і по єврейській лінії. Ми їх всі пам'ятаємо. Ми дуже скарбимо по всіх загиблих, не тільки наших, а й інших.